«15 година у Києві, 16:00 у Криму. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 31 січня. В студії Софія Бляєва. Конференція, присвячена 4-й річниці окупації Криму, у ці хвилини триває у Європейському парламенті. На неї запрошені лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв і заступники голови Меджлісу Ахтем Чийгоз, Ільмі Умеров та Наріман Джелялов. Разом з євродепутатами, правозахисниками вони обговорюють ситуацію в Криму з правами людини, методи опору кримських татар російській силовій системі і те, чим міжнародна спільнота може допомогти. Вже з доповіддю виступили представники кримської делегації, нині виступають європарламентарі. Российская власть сегодня разделяет общество. Она разделяет крымских татар, демонстрируя, в частности, Европейскому Союзу, тех, кто якобы радуется тому, что Крым сегодня российский, и тех, которых они клеймят такими словами, как экстремисты, террористы, чтобы вызвать у европейцев, у мирового сообщества какую-то негативную реакцию в отношении людей. Суд над 6 кримчанами у так званій Ялтинській справі Хізбут Тахрір перенесли на 14 лютого. Сьогоднішнє засідання Північно-Кавказького військового суду в російському Ростові-на-Дону тривало менше години. Через зміну часу його початку не встиг приїхати один з адвокатів підсудних. Емір Усейна Коку, Мусліма Алієва, Вадима Сирука, Інвера Бекірова, Рифата Алімова і Арсена Джепарова звинувачують в участі в організації Хізбут Тахрір, яку Кремль заборонив, назвавши терористичною. До Росії кримчан незаконно етапували наприкінці грудня, а до того окупанти утримували їх в СІЗО у Криму майже 2 роки. Адвокати підсудних кримчан сьогодні мали захищати їх дистанційно з будівлі Кримського військового суду у Сімферополі, де був встановлений відеоконференц-зв'язок із судом у Ростові-на-Дону. Щоб не нарушати право на защиту Енвера Ага, судья отложил заседание на 14 число, на 15:00. И следующее заседание будет 15 числа, 15 февраля в 10 часов и на 20 февраля. Катя передавали всем большой салам алейкум. Выглядели хорошо. Енвер Крош, кримчанин, якому окупанти закидають екстремізм, сидітиме у СІЗО до 4 лютого. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму відхилив апеляцію адвоката кримчанина на запобіжний захід для Кроша. Енвера Кроша затримали 25 січня після обшуків російських силовиків в його будинку у Джанкої. Кримчанина звинуватили у поширенні екстремістської символіки у соціальних мережах і в той же день присудили йому адміністративний арешт 10 діб у СІЗО. 2 учасникам одиночних пікетів 14 жовтня в Криму таки зменшили розмір штрафів. Рустем Аметов і Айдер Закір'яєв тепер зобов'язані сплатити замість 15 по 10 тисяч рублів. Відсьогодні окупаційний Верховний суд Криму розпочав розгляд апеляцій учасників одиночних пікетів. У ці хвилини триває ще 2 засідання по апеляціях Сусанова і Куркчі. 14 жовтня у різних містах Криму на одиночні пікети проти репресії і свавілля силовиків вийшли більше сотні кримських татар. Російських законів вони не порушували, така форма протесту не заборонена. Однак окупанти одиночні пікети об'єднали в один спільний несанкціонований мітинг. І кожному з учасників присудили штраф від 10 до 15 тисяч рублів. Разом ця сума сягнула майже мільйона російських рублів. Если 82 одинаковых административных правонарушения по, во всяком случае, материалам их дел, естественно, мы по факту имеем 82 одинаковых судебных заседания. Абсолютно одинаковых. Вследствие чего мы подаем 82 апелляционные жалобы и в конечном итоге получаем, опять же, 82 абсолютно одинаковых судебных заседания с теми же самыми решениями. Единственное, что, конечно, судья изменил с 15 тысяч на 10 тысяч размер штрафа, что великолепно. Практически все ходатайства судья отклонял, и это все дело не обосновано, да, на самом деле. Рубил, как говорится, еще не дав начать слово сказать. Да?
У Севастополі окупаційний Гагаринський райсуд допитав свідків обвинувачення у справі українця Ігоря Мовенка. Свідчили проти нього представник ФСБ та двоє студентів, які раніше були учасниками групи «Крим-Україна» у Фейсбук. Ігоря Мовенка російські окупанти звинувачують в екстремізмі через проукраїнську публікацію в інтернеті влітку 2016-го. Власне, свідки-студенти і сьогодні заявили, що вважають його дописи екстремістськими. У 2016 році Ігоря Мовенка сильно побили у Севастополі за символіку батальйону «Азов» на рамі його велосипеда. Нападником виявився співробітник поліції, екс-беркутівець, який після анексії зрадив присязі і перейшов на бік окупантів. Росія вбиває кримських татар. З таким гаслом на вулиці Москви вийшли учасники ініціативи «Стратегія-30». Кожен місяць, 30 числа, вони проводять акцію на підтримку кримських татар і українських політв'язнів в окупованому Криму та Росії. Цього разу темою акції активісти вибрали проблему обміну полоненими між Росією і Україною. Но тут проблема, по каким критериям менять пленников. Вот режиссеру Олегу Сенцову, не бравшему в руки оружие, в Крыму присудили по сфабрикованному делу за терроризм 20 лет. А Агееву, наемнику так называемой ЛНР, воевавшему с оружием, ему присудили по украинским законам 10 лет. Уряд затвердив програму підтримки осіб, звільнених з полону бойовиків. За словами міністра соціальної політики України Андрія Реви, кількість таких людей не прописана, визначається лише порядок виплат. Самі ж списки тих, хто отримує державну допомогу, надасть Служба безпеки України. Зазначеним проектом акту. Перше. Надання одноразової грошової допомоги в розмірі 100 тисяч гривень кожній особі. Передбачено варіанти надання медичної допомоги, психологічної допомоги та реабілітації, допомоги у забезпеченні тимчасовим житлом для тих осіб, які є внутрішньо переміщеними особами. Кабмін звільнив голову Державної фіскальної служби України Романа Насірова. 2 тижні тому з відповідним поданням до уряду звернувся міністр фінансів. Офіційна причина – інформація посольства Великобританії в Україні про наявність в Насірова громадянства цієї країни. Минулого року, на початку березня, Романа Насірова затримали детективи НАБУ. Йому закидали зловживання владою та участь в оборудці по відмиванню грошей. 2 тижні Насіров перебував у СІЗО, поки дружина не внесла за нього заставу 100 мільйонів гривень. З березня минулого року він був відсторонений з посади голови Державної фіскальної служби. Нині Насіров перебуває під слідством. Різний пункт. Ми направили в Державну комісію звернення, подання. Державна комісія дала свій висновок щодо звільнення Насірова з посади. Тому ми приймаємо сьогодні це рішення. Шановні колеги, чи є якісь заперечення, зауваження? Немає. Нові санкції проти Росії будуть десь за 2-3 місяці. Про це заявив міністр фінансів США Стів Мнучин. І обмеження стосуватиметься низки російських багатіїв зі списку кремлівської доповіді. Так, міністр відбивався від гострої критики на слуханнях у Сенаті. Демократи і республіканці спільно вважають, нових обмежень вимагає закон про протидію противникам США. Держдеп теж неохоче, але підтвердив, публікація вчорашнього звіту лише початок впровадження санкцій. Представника зовнішньополітичного відомства притисли цього разу. Конгресмени на секретних слуханнях підкреслили, нові санкції мають нагадати Кремлю про ціну, який він має заплатити за свої дії, особливо в Україні. У Саудівській Аравії принци та чиновники, аби їх звільнили, сплатили майже 107 мільярдів доларів. Підозрюваних у корупції тримали в готелі Рітц-Карлтон. Офіційні джерела країни повідомили, еліту звільнили після того, як ті погодились фінансово компенсувати свої порушення. Серед тих, кого вже звільнили, принц Мітеп Ібн Абдулла, син короля Абдулли,
який правив Саудівською Аравією у 2005-2015 роках. За даними джерел, принц передав активи вартістю більше $1 мільярда. Антикорупційну кампанію в Саудівській Аравії очолює 32-річний спадкоємець престолу принц Мухаммед ібн Салман. Його критики кажуть, усунення конкурентів він намагається узурпувати владу. Одночасно 3 унікальних астрономічних явища під назвою «Кривавий місяць» цього дня зможуть спостерігати жителі Землі. Це супермісяць, коли супутник максимально наближується до Землі, блакитний місяць та місячне затемнення. Найкраще затемнення, яке розпочалося десь годину тому, було видно в Росії, Австралії, Східній Азії та Сполучених Штатах. В Україні можна було спостерігати його відблиск. Унікальність сьогоднішнього дня, що разом усі ці астрономічні явища ще не бачило нинішнє покоління людства. Через парад астрономічних явищ НАСА доведеться вивести з ладу власний штучний супутник місяця. Наразі це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман» менш ніж за годину. Далі на АТР. Аліна Блохіна з програмою «Бугунь». Залишайтеся з нами.